Питання, знову ж таки, досить багатогранне, На нього є багато відповідей, і відповіді доповнюють одна одне. Що я хотів би розпочати? Фактично, так, да, дійсно, сьогодні багато господарств працюють в декілька етапів, використовуючи ретарданти на своїх посівах. Це пов'язано з тим, що застосовуючи регулятори росту як на початку виходу в трубку, так і по пропорціям листку ми досягаємо укорочення розвитку стебла на різних етапах розвитку рослин. Що я маю на увазі? От візьмемо перше. Перше було запитання стосовно внесення регуляторів росту у фазі 31-32. По-перше, як визначити цю фазу? Беремо центральний пагін рослини, вони дуже чітко відділяються від бокових пагів, вони крупнішого розміру. Далі беремо звичайний, чи канцелярський ніж, чи звичайний ніж. І розрізаємо дане стебло. Чому я це показую? Через те, що дуже багато наших виробничники прощупують, шукаючи вузол кущення. і не завжди об'єктивно визначають фазу росту і розвитку рости. Фактично, 31-ю фазою. Росту і розвитку є в нас, коли перше міжвузля відокремилось від основи стебла, тобто від вузла кущення на відстань більше одного сантиметра. В даному випадку, якщо ми говоримо про цей посів, то посів перебуває в фазі 32, тому що друге міжвузля відійшло від першого більше, ніж на 2 см. Тобто ось оця фаза це є фазою оптимальною фазою для внесення регулятор росту на початку виходу в трубку. Вносячи регулятор росту на цьому етапі, ми досягаємо укорочення першого, другого і частково третього міжвузля. Через те, що посів у більшості випадків саме лягають на другому міжвузлі, внесення регуляторів росту у цей період дає можливість укоротити ці міжвузля і зміцнити стінки соломини. Крім того, другий етап внесення це внесення по флавому листку. На, даному, на даний момент я не можу цю фазу показати, але всі аграрії прекрасно розуміють, що це за фаза. Фактично, внесення по прапорцям листку дає можливість нам ефективно укоротити підколосковий Підколоскою міжвузля укоротити в нас четверте і третє міжвузля, які у рослин озимої пшениці та ячменю є найдовшими. Як наслідок, якраз внесення регуляторів росту по флаумисту найбільш ефективно зменшує довжину соломених рослин. Саме поєднання двох цих заходів дає можливість нам максимально скоригувати як висоту рослин, так і максимально зміцнити по всій довжині стебла соломенку. За рахунок цього ми гарантуємо Гарантовано уникаємо вилягання посів, здатні втримати рослину в вертикальному положенні, і за рахунок цього оптимізуємо мікроклімат в самому посіві. Як наслідок отримуємо збереження врожаю і підвищення її продуктивності посіву в цілому.